Миколаєві понад сотні військовослужбовців виборювали право носити чорний берет та називатися морськими піхотинцями. Умови прості – подолати 8-кілометрову смугу перешкод та витримати психологічний тиск з боку інструкторів. За марш-китком спостерігали наші журналісти. Ви усталі, дівчата! Претендентів на звання морського піхотинця розділили на 10 груп по 12 чоловік. Кожен з них вже відслужив півроку на контрактній основі. Кожен морський піхотинець для того, щоб отримати право називатися морським піхотинцем, після проходження первинної підготовки, проходить психологічну смугу перешкод. На все включає досить багато етапів, які включають в себе всі моменти бойової підготовки військовослужбовця. Перше випробування на смузі перешкод – важкопрохідна ущелина. Серед заростей та погану видимість. За легендою, умовний ворог поранив декілька членів загону. Їх перенесли в укриття та надали медичну допомогу. Наступне випробування вже передбачало водні процедури. І производиться імітація висадки на берег, захвата берега, тобто по спеціальності морської піхоти. Займається оборона в даний момент. Далі загін перейшов до силових вправ. Під уважним наглядом інструкторів військовослужбовцям нагадали про командну роботу. А чому лежимо? Ми ж вам допоможемо. Мов, ребятулечки, давай допомогли! Помогайте пацанам! Це упражнення, щоб розвити їх фізичний дух і більше дати напруження на їхню психіку. Серед різноманіття перешкод та випробувань одним з найскладніших стало сходження на висоту, де претендентів на звання справжнього морського піхотинця вже очікували. Ще раз перевіривши злагодженість загону, а саме колективним штовханням БТРу, військовослужбовці мали пролізти під колючим дротом та подолати 30-метрову траншею, заповнену водою. І ось нарешті фініш. Ох, замечательно було, такий раз в житті тільки буває. Надіюсь, що один і останній. Больше не хочеться. Та це взагалі впечатляюче. Так, ну, бодро провірити себе на виносливість, на все. Тобто, це кожному, навіть не то, що морпеху, кожному воїну так і треба. Тепер, після того, як ці чоловіки вибороли право називатися морськими піхотинцями, вони отримують право носити однострій елітного підрозділу ВМС. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.